нам необхідно в найкоротші терміни отримати остаточний звіт щодо відповідності України критеріям для запровадження безвізового режиму. Парламент прийняв низку законів, але поки що в нас немає позиції Європейської комісії з приводу відповідності прийнятих законів тим критеріям, які дають можливість запровадити безвізовий режим між Україною і Європейським Союзом. Тому я прошу Міністерство закордонних справ разом з Міністерством юстиції в найкоротші терміни зв'язатись з нашими європейськими партнерами, щоб вони нам дали юридичний звіт. Чи відповідає законодавство, яке було прийнято Верховною Радою України, тим вимогам, які ставились нашими європейськими партнерами для того, щоб звіт про запровадження безвізового режиму був позитивний. Якщо необхідно вносити зміни до відповідного законодавства, то на наступному пленарному тижні нам треба конкретний текст, і я вкотре буду звертатися до парламенту з тим, щоб законодавство, яке прийнято, відповідало критеріям і вимогам ЄС, і щоб це законодавство дало можливість місіям Європейського Союзу дати позитивний звіт про надання безвізового режиму для України.